Війна в наш час брутальна, тому відступаюча армія знищує харчі, а наступаюча грабує і гвалтує. Ці слова були написані ланскнехтом в 17 столітті. Тоді спалити врожай та приректи народ на голодну смерть було лише справою банальної тактики. А жінки на завойованих територіях були таким самим трофеєм переможців, як кухонне срібло, чи, скажімо, люстри. Чи відтоді щось змінилося? Так, змінилося. Люди придумали пропаганду. А чи перестали палити зерно та гвалтувати жінок? Ні, звісно. В часи Другої світової війни з безчещення панянок солдатами Червоної армії на окупованих територіях Німеччини радянська пропаганда називала просто народною помстою. Мовляв, гітлерівці гвалтували наших жінок, тепер ми гвалтуємо їхніх. Просто народна помста. На території, зайнятих радянськими військами, спостерігалися випадки масових зґвалтувань навіть дітей 8-12 років. І є цілий ряд спогадів сучасних тих подій, в яких описується та нелюдська жорстокість, з якої представники армії визволителя здійснювали свою цивілізаторську місію на території, скажімо, поневоленого рейху, як вони жорстоко мстилися. Просто і сучасні німецькі дослідження, да й польські дослідження показують про те, що масові зґвалтування, і не тільки зґвалтування, що страшніше, і садизм, і практично вся девіантна поведінка, яка, можливо, була, вона була присутньою. У 2010 році у московському видавництві «Центр Поліграф» вийшла книга спогадів ветерана Другої світової війни Леоніда Рабичева. Під промовистою назвою «Війна все спише». Офіцер-зв'язківець, що навіть на війні не втратив людського подобу, багато сторінок свого щоденника присвятив негідній, часто відверто тваринній поведінці радянських солдатів на території окупованої Німеччини. Взяти хоча б такий фрагмент. «Жінки». Матері та їхні дочки лежать праворуч і ліворуч уздовж шосе. І перед кожною стоїть регочуча армада мужиків зі спущеними штанами. Тих жінок, що обливаються кров'ю і втрачають свідомість, відтягують у бік. Дітей, що кидаються їм на допомогу, розстрілюють. А їхні командири, майори і полковники стоять на шосе. Хто посміюється, а хто й диригує. Ні, радше керує. Тема вчинення радянськими солдатами злочинів проти людяності була забороненою в СРСР. Такою залишається і в нинішній Росії. Тим і цінні свідчення таких людей, як Леонід Рабичев, що правда не залишилась непоміченою. Хоча в останні роки подібних свідчень стає все більше. Зокрема, у 2016 році був опублікований воєнний щоденник ще одного радянського офіцера – Володимира Гельфанда, у якому бійці Червоної армії постають у якості не лише гвалтівників, а й грабіжників, мародерів та загалом не дуже цивілізованих людей. Радянської робітничої халупи з'являється робітник, який солдат. Так? Але він з походження робітник, нехай він шахтар з Донбасу, чи з Кузбасу, чи він металург. І він потрапляє в звичайне затишне німецьке бюргерське містечко, він буде його грабувати. Він буде грабувати, буде вести. А ідеологічно, звичайно, це замовчувалося. Тому що, а яким чином? Вказати, що ми грабіжники? Ні, в нас же ж ореол освободительної армії. Репресії Червоної армії стосовно мирного населення Німеччини радянська пропаганда пояснювала доволі просто. Це була народна помста за звірства нацистів на наших територіях. Але радянські визволителі поводились подібним чином і на українських землях, що тимчасово перебували під гітлерівською окупацією. Письменник Олександр Довженко, скажімо, згадує про численні випадки сексуального насилля, садизму з боку солдат Червоної армії по відношенню до українських дівчат і жінок. Самі для себе червоноармійці це пояснювали дуже просто. А чого вони, дівчата, під німцями залишилися? Певно, стелилися під окупантів?
воно виникає з того розуміння, що людина є гвинтиком великої машини державної. І якщо в процесі захоплення, звільнення, давайте будемо говорити, в процесі звільнення, наприклад, теренів тої самої Київщини, тої самого Поділля, Волині, солдати якихось там жінок погвалтують, то нічого страшного не станеться. Чого? Тому що, а чого вони залишилися під німецькою? Тобто апріорне розуміння населення окупованих земель як зрадників. Ви залишились, значить ви зрадники. Зрадниками почали вважати не лише дівчата, а й усі, хто перебував в окупації. Недарма ж одразу після війни в радянських анкетах з'явився окремий пункт із запитанням, чи перебували ви або ваші родичі на окупованій території. Якщо відповідь була «так», то людина без жодних роз'яснень і звинувачень потрапляла в спеціальну виділену категорію неблагонадійних громадян СРСР. Жителі української столиці згадували, що як тільки-но Київ перейшов знову у руки радянської армії, у під'їздах їхніх будинків з'явилися такі залізні скриньки із написом «УНКВС». Так тоді називалося Міністерство внутрішніх справ. У ті скриньки жителі столиці, а пізніше і інших українських міст, повинні були вкидувати прізвища людей, які нібито чи насправді співпрацювали із гітлерівцями. Одного анонімного доносу вистачало, аби людиною зацікавилися каральні органи. Киянка Ганна Дзюбенко писала в своєму щоденнику часів війни, що за таким доносом її арештували, тому що під час німецької окупації, аби годувати родину, вона була змушена працювати посудомийкою в їдальні, де харчувалися окупанти. Хоча етнічні чистки на українських землях не обмежилися лише арештами поодиноких людей, більшовицька система вчинила і значно масштабніші злочини проти людяності. І вони пов'язані, зокрема, з таким ганебним явищем, як чорна піхота. Ми маємо дуже страшні явища, коли Червона армія повертається уже після переломного моменту війни, приходить на терени України, але маючи страшні втрати, мобілізовує практично всіх чоловіків, навіть, умовно кажучи, не чоловіків, а юнаків від 16 років, які можуть потенційно носити зброю, і людей до пенсійного віку. І навіть не даючи їм обмундирування, а часто навіть зброї, просто кидає штурмувати ворожі позиції. І чому їх називали чорносвитники? Їх кидали навіть без форми, без обмундирування. Так, як їх мобілізували в тій самій одязі, в тій чорній робочій одязі, їх прямо кидали. І якщо подивимося, величезні втрати, але ніде, абсолютно ні слова про це. Про цю героїку, про те, що річки або там водні перепони, які ставали червоними від крові тих загиблих. Це була ціна для людей, яких радянська влада вважала зрадниками та колаборантами. Пропагандисти висунули цілком однозначне гасло – зраду можна змити лише власною кров'ю. Це повинні були зробити бійці штрафбатальйонів, в яких воювали люди, які дійсно мали якусь конкретну провину, ну і всі гамузом українські чоловіки, що побували в окупації. Тим більше, що і нагода проявити себе для чорних піхотинців виникла майже одразу. Людей мобілізовували по мірі звільнення українських територій від німецьких загарбників. Для Лівобережжя України це було літо 1943 року. А вже восени радянська Червона армія зіштовхнулася з серйозною проблемою – як форсувати Дніпро. Німці знаходилися на правому, високому березі Дніпра, в той час як наступаючі частини Червоної армії підходили по низькому і пологому лівому березі, який чудово прострілювався. Ось у цю м'ясорубку радянський командир Жуков і кинув щойно мобілізованих, ненавчених і неозброєних чорних піхотинців. Причому резону в цих бойових втратах було дуже мало. За задумом Генштабу, Червона армія мала захопити Київ з півночі із Лютіжського плацдарму, а на півдні мала бути лише відволікаюча операція. Чорна піхота повинна була виснажити німців та змусити їх вистріляти боєзапас. І тоді вже лінійні частини Червоної армії мали відкинути німців від Дніпра. Термін «чорна піхота» більше насправді відповідає тому, що це
цивільні люди в своєму цивільному одязі, як правило, в той час це темні свити, темний одяг, цивільні піджаки, люди, які штурмували, йшли, скажімо, на зустріч ворогу без шансів вижити, з єдиною можливістю або перемогти, або померти. І здебільшого помирали. Перший етап битви за Дніпро, Чернігівсько-Полтавська спецоперація, коштувала Червоній армії 500 000 поранених та майже 100 тисяч бійців убитими. А внаслідок Корсунь-Шевченківської спецоперації вже на правому березі Дніпра за місяць боїв було втрачено вбитими понад 250 тисяч щойно мобілізованих українських чорносвитників. Загалом Червона армія на цьому відрізку фронту втратила за зиму-весну 1944 року майже 800 тисяч солдатів. Якщо насправді було дати після війни, я не кажу в час війни, і в наступні роки після війни дати на справжні розміри втрат, то це була б катастрофа, тому що вона говорила про абсолютну нездатність радянського керівництва воювати, коли просто-напросто закидували трупами. Безглузда трата людського ресурсу найкраще проявилася під час завершальної бойової операції «Битви за Берлін». Щоб захопити гітлерівську столицю раніше за союзників, СРСР за 23 дні над важких і кровопролитних боїв просунувся вперед на 220 кілометрів. Наслідки були прогнозовані. В останні три тижні боїв радянське командування втратило 81 тисячу солдатів убитими. Ще майже 300 тисяч бійців було поранено. І це лише для того, аби почепити червоний прапор над Рейхстагом раніше за американців. Ті, хто здійснили спроби його повісити над Рейхстагом, то дуже багато було загиблих, а дехто, хто брали в цьому участь і залишилися живими, то їх навіть складно ідентифікувати. Між іншим, щодо самого Кантарії, то його виселили з Абхазії, коли почалась грузино-абхазська війна, і Абхазію було підтримано Російською Федерацією. За офіційною статистикою, загальні втрати СРСР в Другій світовій війні оцінюються у 27 мільйонів людей. Із них 9-11 мільйонів життів припадає саме на загиблих військових. Німецька армія за той же час втратила вдвічі менше – 4,5-5 мільйонів осіб. Причому на найважчому – Східному фронті проти СРСР – втрати гітлерівців обмежились 500 000 загиблих. Сюди ввійшли і масові небойові втрати німецьких військових, які загинули переважно через російські морози. Отже, порівняємо. 500 000 загиблих гітлерівців проти 9-11 мільйонів загиблих радянських солдат. Іншими словами, 1 до 20. Оце і мають на увазі ті історики, які говорять, що Червона армія закидувала ворога не гранатами, а трупами. Але це вже тема для наступної програми. А наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої «за» і «проти», свої «про» і «контра».